Доброго ранку. Так, доброго ранку. І ми кудись прямуємо. Сьогодні 3 липня. Іду. Ну, ви собі дивіться, у вас і третій ряд загідом. Виходьте. Одна за одну. Ми разом сідаємо, а вони теж можуть разом собі сідати. Я для мене, я маленький. Заходьте. Во, тут. І ми наступні. Сідайте. Прошу. Так. Давай. Класний автобус сьогодні такий. Раз. У нас теж тобі, коли ми їхали, ти полюбляєш біля вікна? Мені все одно. Мені все одно. Ну, тоді себе біля вікна. Я якось звикла просто вже якось як малу, знаєш, біля вікна. Біля вікна. Я вже звикла якось, як чомусь вже бачиш. Мої скучі, пане, такий. Усім доброго ранку, рада вітати вас у нашому автобусі. Мене звати Мирослава, нашого водія Василь. І ми з вами вирушаємо у таку чудову мандрівку з гарною погодою. Відповідно, маємо казкові поля, парк 3020 плюс Вірський замок. Ну і враховуючи розташування і розклад роботи наших замків, ми з вами відвідуємо спочатку Свірський замок, відповідно маємо казкові поля і в Вібрці обід. Ми заходимо на територію замку і одразу йдемо дивитися замок. Тому що з 9 до 9.30 ми маємо пільгу на 20 гривень вхідний квиток. Вже згодом приходять інші господарі, які відповідають за вхід і беруть 100 гривень. Тому в самому замку ми 30 хвилин. На території навколо замку ми до 10.15, але всі без запізнення, контролюємо час 10.15. Ми зараз пройдемо на територію, зайдемо в замок, я розповім, відповідно, по тому, що ми будемо бачити, експозиції немає, максимально обережно виходимо і рухаємося за мною в сторону замку. Я не беру рюкзак. Жабки. Де жабки? Покажи мені. А, а ми собі приготували шортики. Думаємо, в шортиках зараз як поїдемо і думаємо, ні-ні-ні, переодіваємося. Мама може побігти.
Ось ще жабки. І тут ще жабки. Так можете з того озера, у нас там зажалося. Так. А вони маленькі, то що ще маленькі? А це кріт. Для нас це не зовсім це круто, тому що ну, для нас це щось якісь дива-дивина. Вами праворуч від вас вежа, яка датується 15 століттям. Цегли не було, це сучасне вже духовні, щоб вежа не розвалилася. Відповідно, вежа виконувала оборонну функцію. Що ж до самого замку, то дата, яку ви побачите, коли зайдете у подвір'я і повернете голову над ворота, 1530 рік. Це вважається роком будівництва замку. Замок мав кілька власників, центнери, які жили у Львові, тут за міська територія. Вважається, що за центнерів, які володіли замком до 18 століття, спочатку були князі Свірські, з 17 століття, понад два століття, центнери. Вважається, що саме вони, які були великими пошановувачами природи, особливо ботаніки, вони привезли це дерево вишневе, яке називається канадський або кровавий бук. Якщо буде дощ, тобто дерево-барометр, воно починає зеленіти. Зсередини листя стає зеленим, ну і бачите, що корона, в принципі, така собі більше вишнева, тобто дощу не передбачається як такого, і по прогнозу, і по цьому дереву. Відповідно, сама вежа і ті схили, коли ви пройдете, це дартаняни, три мушкетери. Відповідно, мушкетери сиділи в вежі, відстрілювалися, вся ця площа внизу буде доступна вам вже коли вийдете з цього приміщення 9:30 і будете собі гуляти. Там внизу де стежина, там був господарський двір, в який ви теж попадете зараз, коли будемо всередині. Там санвузол, але відкривають з 10-ї години, ну вже коли відкриють, тоді скористаєтеся, думаю, у вас буде достатньо часу. На лівому такому крилі, над вікном, грифон. В 19 столітті володіла родина цим замком, яка мала в назву герба гриф. Вважається, що відтоді цей грифон – містична особа, містична істота, яка є уособленням багатства, володар неба і землі, голова птаха, лапи звіра. Відповідно, останній власник – це був генерал пан Лямезан, який був пошановувачем мистецтва, мав велику колекцію як зброї, так і картин, книги. Але в роки Першої світової війни замок згорів. Відповідно, пан Лямезан відновив замок, встановив там дошку, ми підійдемо ближче, латиною написано, що замок згорів, і року Божого 1918-го був відновлений. Відновлений на якому плані? Дах став трошки вищим, бійниці залишилися і все інше теж залишилося. З радянського часу ми маємо власність спілки архітекторів України. Оте, що зробили архітектори для свого відпочинку, ви побачите, коли будете всередині. Перебудовані, зміщені стіни, тобто коридорів як таких не було. І зробили кімнатки для відпочинку. Відпочивали на озері, яке тягнеться ось так по півколом. І має ще продовження. Ми вже коли будемо в автобусі повертатися до села Стрілки, то вже тоді покажу цей маленький будиночок, який ви теж пізнаєте у фільмі «Д'Артаньян і три мушкетери», де страчували Міледі. Там була така собі таверна. Ну і оцей мостик теж можна побачити. Тут вже була роль монастиря, і де отривали Констанцію. Відповідно, ми заходимо, щоб я не забирала вашого часу. Круте дерево. Треба собі таке дерево, так? Виросте так і буде дерево на тому.
Вот тут дата. Отже, ми з вами зайшли у верхній двір або двір для поважних осіб і господарів цього замку. Двір був викладений каменем, камінь під ногами вашими сучасний, але загалом, так щоб не було болота, тут був камінь. Коли повернете голову, дату побачите, герби родин, які володіли цим замком, все, що нас оточує кам'яні будівлі, вони збереглися в оригіналі. Відповідно, ми зайдемо через двері тут, що відчинені, вийдемо ось тими дверима навпроти нас з ходинками, спустимося в господарський двір, він там внизу. Внизу приміщення господарського двору має відреставровану таку частину, яку використовували під час зйомок фільму про Кармелюка. І від цього часу, коли тут був знімальний кіномайданчик, залишилася ця структурка фонтана і ці такі ракушки. Тобто вона гармонійно вписується в інтер'єр цього двору. Ну, а ми з вами, проходячи через таким коридорчиком, дивлячись на все, що тут збереглося, то побачимо лише там, де дерев'яна стеля, то стеля в оригіналі. І в одному із залів оригінальний камін, який зберігся. Все інше це вже перетворено в радянський час на те, що ви зараз будете бачити. Ходімо. Оця стеля, котра вона оригінальна. Це вихід.
цього перетягнути. Потім сюди вниз ми спускаємося. Сюди? Ми туди ніби заходимо. Ні, ми звідти виходили. Поверталися назад. Зараз ми сюди підемо вниз. Та йдемо? Так, зараз йдемо сюди. Так, що ти туди поміг? І ти. Я мавпа. Золотий гриб. Це від зйомок фільму залишився гриб. Отже, ми з вами зайшли у господарський двір. Відповідно, тут була криниця, вона є, але немає колеса, які крутили, піднімали воду. Є зате насос, який там працює, якщо треба набрати воду. Але, в принципі, персоналу обслуговуючого небагато. Єдине, що вже кілька років поспіль організовують фестиваль. Особливо це правда. Да, вона ще й літала. Ми її не могли спіймати. Спіймати. Ідемо далі. Давай. Давай я сфотографую теж. Ще один момент забула сказати. От тут відчинені двері, якщо ви зайдете, то ви вийдете з того, що там ліхтарка трошки треба, ви вийдете на верхній двір. Ідемо. Будинки вже не в оригіналі. Можна цією частиною, як ми заходили, то можна через ось ці відчинені двері. У нас до 9:30. Ось ця територія нам доступна і далі ми гуляємо по горах. Вже самостійно гуляємо. Тепер будинки були, скоріш за все, кам'яні, тому що з цього двору піднімалися до верхнього двору. Їжу принести, воду принести. Не могли пробувати гарматами. Thank you.
нічого такого. Ну піднімись, подивись краще. Що там? Там камінь. І нічого. І чотири окна. Ну хоч піднімись краще, подивись. Туди це на вихід. Анапелька, на вихід сюди. Анапелька, не навколо пішли. Зараз прийдуть. Що? Що ти таке? Боже, я нічого. Піднімайся. Ні, нічого, це ми на вихід пішли. Нічого. Чого? Так це дуже добре. Якщо тобі не холодно, то можеш мені давати ту червону свою штуку. Можна тримати, то я потім свої в коробочку поведу. Чекай, а де ця квіточка? Тут. Куди на вихід? Там на виході прикольно, можна просто самим замком, знаєш, сфотографуватися. Чи що хочеш тут? Да? Ну, так він виглядає на так, так. А що, це теж було, так? Ну, це ж місто цей от. От він і є. А туди щось теж можна спуститися? Можна. До озера можна піти, ну, от сюди от. Я так зрозумію, що в нас ще 45 хвилин погуляти. Ну, от тут, вони? Вони тут. От звідси, біля того гробця, то гарно видно, весь замок рахує. З цієї точки. Вони щось там вже траву якусь рахують. От обернися, от побачиш, що весь замок фактично так нормально поміщається. Він так не дуже вже виглядає. Ну так. Ух ти! Така квіточка. Нічого не робить. Де жаба? А, я бачу.
Микробинка. Полює на муравьїв. Чи муравьи на неї? Оці екскурсії, коли багато замків, не дуже, так? Дивіться. На любителя. Це все на любителя. От знов жаби. Як ви їх бачите? Анабелька, ти де? Анабелька! А давайте отут пофотографуватися. От зараз я вам скажу, як краще. Всі по черзі. Мама. Мама з дитиною. Ну, давай, мама з дитиною, я вас разом сфотографую, потім ви нас разом сфотографуєте. Анабелька, відійди трошки сюди до мене, я їх сфоткаю, потім вони нас сфоткають. Десь там Анабелька бігає. Можете підійти трошки ближче до мене? Підійти до мене ви, от сюди, на цю точку. Так, от тут і будьте. Так. І от ви з цієї точки нас фотографуйте ще. Анабель! Воскочив шкіртек тепер. Зараз, зараз люди пройдуть просто. Стійте, стійте. А ну зараз от так. А ну на мене, на мене, на мене, на мене. О, клас. Прикольно. Погнали. Погнали. А це там мілко, да? Це люди так пішли ногами до того кизу? Напевно, там човник в них є. А що вони там роблять? Ловлять рибу. Що вони там а ще як можуть там можна робити? Ходити? Ау! Прикольно, але я туди не буду спускати. Я не по маленьким дрібницям. Липа. Липа, так. А,
Ми тут вже другий раз в цьому замку. О, як вона пищить! Гори навколо тебе. Ну так висота така, знаєш. Ти що йдай? Таки підійшов, взяв. Цвіточка. Вона там що буде думати? Не, мені треба. Квіточки. Щось прикольне, мені треба. Мені треба, не треба. То зубочистка. На, коротше. Я потім відріжу. Собі в автобусі відріжу. Я взяла ножиці. Ой-ой. Пінцет, коробочку. Соковіточки збирати. О, жучок. А? Ага. Діти, вставайте, щоб я вас бачила. А це я лисей. Ага, добре. Вставайте, ну що ви? І собирати тут я. Зібрати бабок і зробити аккуратно місце книги. Тут класний такий. Козли. Так, не підходять до нього. Ще жмакне вас. Він хвостиком віляє. Він дуже прив'язаний. А чого в його район? Де його район? Може, забрали? Що, вона на щось сита? Не знаю. Ой, клас, полянка така і козелка. Як він на тебе дивиться, хвостиком віляє тобі. Я не впевнена, що він таке є, хоча...
Мені здається, що йому байдуже, що ви тут хочете від нього. Так, ну ти да. Різких руків дуже не роби. Колишні села, відповідно, це те, що знаходиться недалеко від самого Свіржа. І, очевидно, місце для розташування замку, ми його залишаємо зараз праве вікно, праворуч, праве вікно автобуса, ви його бачите. Бачите, це озеро. Відповідно, колись, ймовірно, що була, як був якийсь дерев'яний місточок. Але те, що ви бачите ліворуч, це теж закрита територія. В принципі, те, що справа, це тільки територія замку і навіть озеро. Зліва теж є загорожа, так що особливо приїжджали на відпочинок, такого немає. Можливо, і не зовсім територія дозволяє так купатися. Думаю, що місцеві все ж таки користуються нагодою скупатися, але по ліву сторону, ви бачите, там між вербами, під кутом трошки, такий будиночок, то, власне, будівля 19 століття, і цю будівлю використовували, знову ж таки, під час зйомок фільму «Д'Артаньян і три мушкетери». Пам'ятаєте цю вербу, біля якої Міледі мали стратити, ну, от якраз це було саме тут. Я думаю, що тут скульптура, тільки ота сфера ота прикольна. Хоча у полі вони високі. Ну, ця пані, так, я знаю, вона написано, що там ще не було. Я хотіла на голерву малого дзвозити, але я не хотіла, що він доїде. 18 дойде до верху. Потрібно заходити? Ну, я так розумію, що так. Так, вона не так хоче. Бачите, пластики. Зраховано на 1000 років. Тобто з 2010 року починається діяльність парку. Маємо побачити, як за це тисячоліття поміняється культура, суспільство, які будуть культури, які матеріали. У нас багато, попри те, що ми працюємо всього лише 2 роки. І щось є набуте, тобто придбане, виготовлене на замовлення, а щось є те структури, які з'явилися після симпозіуму. Симпозіум – це місяць часу, ось там видається згаданий матеріал, якийсь, наприклад, гіпс, піщаник, граніт, метал також було поєднання. А це інший світ. Якщо ми дати про саму матеріалу, то вона унікальна, тому що відкрошено доробку є і маленькі філізанти, так і велетенські роботи.
бачу певну оболонку. Це і є, власне, цей космос. Але бачимо, що тут у нас трішечки ще порожнього місця, так? Можливо, це наповнення досягнути повністю контакту з цією оболонкою, можливо, треба трішки. Що це за чудове місце? Тут маю стояти я. Ну є, просто потрібно уяву він. Тут я стояти маю. Ні, ні. Це слово, так, жінка супермен. Бачиш? Ну ти так поприколиш собі. А ну, діти, станьте там десь. Стійте! Так, а ну, напевно, не можна ходити, то що? Віночка. Так, ділитесь. Давай, мама, спати мене летуха! З дупою! Єлисей, тебе там в кадрі видно. Ідіть в баню. Самі прохавані пішли, бачиш? Бо єдина скульптура, з якою можна зробити фотку, це от та сфера. А вона дуже крута. Ну, я ж кажу, мені вона найбільше розумні. Подобається. Ну. Ні, просто я знала просто, що тут є. Я тут не була ніколи, але які тут є штуки, просто знала. Якщо потрібно бігти, фотографуватися, то поки ніхто туди не добіг. А з тим всім решта потім в кінці можна фоткатися. Я не знаю. Ну тут написано, бачиш? Прочитай. Або. Замкнута система називається. Але трошик. Нічого ні. Ось, прямо. Прямо. Ти що? Що це за спідігонщик? О, гольф! Гольфна машина. Угу. Тут грають в гольф. Зато простор який. Так. Півтори години по такому простору. Повітрячком дихати. А це що таке? Зображення в просторі. Так, ну, для того, щоб це розуміти, потрібно... Слухати екскурсію потрібно. А ну вставай, стій. О, нормально стояв, давай. Я сфоткала. Погнали. Але ж по ньому й ходять. Ну, це так, але я напевно на
сказано, що так можна, то не можна. Ну, а як тоді туди йти? На поле йдуть люди і все, і фотографуються. Давайте, діти, Анабель, де ти там? Тут дядько в шляпі і тут дитяний дядько. Де там дядько в шляпі і звичайний дядько? Дядько, от тут, дивися, дивися. Тут лице дядько, бачиш? Да. А тут? Дядько. Клас. І тут лице у шляпі. А ну? А це Давид. Але він ти його закрила якраз. Подожди. Він тебе ніби в спинку просто цілує. Подожди. Вячеслав Гудиля. Вячеслав Гудиля. Я сфоткала. Що? Шляпа і квадратні. А, побігли до сфери. Тобто вони кажуть, що можна по полянкам. Ну так ясно, що так. Діти. Поле. Діти в полі. Я йду до полі. Почекайте, я попробую сфотографувати так, щоб це було видно все, а не якусь частину. Ану? А потім до того всього ми повернемося. Я хтось побігла, а вони не впадали. А який простор! Боже, не добіг. Ой, клас. А це вухо? Це не вухо? Воно схоже на вухо. Це обличчя. Почекайте! Боже, там вони ще щось побачили. Ні, ну гарно було. Так. Готель вже. Ні, ну гарно, так. Ідем. Мама. Та я бачу. Бачу.
біоморф називається. Не хочеш біля того фоткатись? Чого літає? Дуже цікаво, о господі. Ну, мене тоді сфотографуйте. Давай. Десь біля тітки. Ні, біля хочу біля тої тітки. О, так прикольно. А ну почекай, поки його там нема. Ні, він вже тут. Кльово. О, давай ми разом з тобою, Анабелька. А ну давай знов лягай. Чекай, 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 чекай. Ну давай. Окуляри зняла, все. Ух ти. Клас. А ну давай тільки я на фоні того гудзика, бо я тебе якось окремо. Зараз ще. Там ще є лізей кувиркається. От іди ще туди біля жовтого, що я зафільмую тебе. Ай! Капець. Це ж треба було біжати за ними. Мак, давай. Ідем. Ти що, говори, пойди. А ти що, бачиш щось там хіба? Так. Де? Нормально. Все, давай, я буду біжати. Я така. Та я сей. Чо. Що? Чо. А мені, по-моєму, здається, що цей гудзик мало би ми фотографуватися з ним тут. Тому що він тут як гудзик, а там зворотня сторона його. Давайте я ще сфотографую тут. Бачиш? Це зад, а це перед. Що ви робите вже? Тож же взагалі. І хай туди другу ногу закину. Все, я в цьому не участвую.
давно вже цей парк? 2 роки. Можемо по портрет поглядати. А? У мене вже всі ці балетки праві. Добре, що ми не брали ці босоніжки. Та да. Ну, а що ти думаєш, що це таке? А от давай, тут є це? Зараз подивимося, якщо є там штрих-код. Навитка. А щось не видно, щоб вона була. Нема. Там тут чого? Чи що? Та ні. Нема тут? Може, це не тут? Подібне на мушлю. А мушлю? Це мушля, ракушка. Зараз фоткаю. Сфоткала. А що ви такі грустні? А? Йдемо далі. То вже не зараз ще десь штрих-код почитаємо. Отам, напевно, на А як злізти? Стрибай. Трава м'яка. Вона дуже тоненька. А. Ходи. Жигар, то не кидайся тим діти. Йдеш слухати? Давай. За основу ідею скульптурного об'єкту я взяв образ із силуету ящерки саламандри вогняної, яка проживає в місцевому регіоні. Це саламандра. На всій карпатській території. Я народився на Західній Україні. Через 1000 років глядач, дивлячись на мою скульптуру, скаже, ми зробили це. Через 1000 років її не буде цієї скульптури. З кожним роком людство знаходить нові шляхи розвитку промисловості та машинізації всіх процесів, територій, до яких ще не досягнула цивілізація, стає все менше. Зараз ми запевняємо, що безпередніх ландшафтів, лісів, чистих водой, майбутнє до них ставати. Моя скульптура про майбутнє. Це станеться тільки ради свідомого використання. Природних ресурсів, це актуальне сьогодні, буде актуальне через рік і збереже свою актуальність навіть через 1000 років. Ну так. Да. Йдемо ще подивимося до того дядька. Какого? От там дядько з колесом. Я зараз горки з'їду. Не їдеться.
саламандра. А оця вухо називається, оця. А тут ми фоткалися якраз. Це готель. Я така дерьма. Де я сфоткаю тебе там? Давай. З малою, де я гарно, в розах. Давай. Да. На. Це інтересно. Анабелка, давай, нас фоткают тут. Зараз на камері побачать і що? І виженуть. Ти бачиш, я ще багато їх. Угу. Да, ми ще зараз їдемо на лавандове поле. А потім що? А потім обід і ще Унівський монастир. Ми, напевно, раніше, да, закінчували? Так. Напевно. Мама, смерчик, посуха. Я чую. Камінчики. Чую. Я точно сама до голови зроблю. Але ж це. Вона трошки зайвила. Люблять, я дивлюсь, що люди роблять такі фотки. Ага. Ні. Дякую. Прикольно, до речі, ідея. Дякую. Люблять, що такої тобі робити. Фу. Ось такі, що можна заповнювати і заповнювати. А,
люпин. Ну що не застягує, я ж кажу, що втрапили. А вони зараз включать кондиціонер. Сучасні митці бачать те, що їх оточує, показують свої переживання, почуття, емоції, передають в різних видах, в різних матеріалах, найрізноманітніших, ну і те, що не ремонтувати, не будуть ремонтувати, реставрувати. Ті скульптурки, які є на цьому полі, є свідченням того, що в принципі це є такий собі плин життя. Почалося, відповідно, десь і знайшло своє завершення. На зміну пройде інша скульптура. Десь собі складно уявити, як же ж це може бути. От лаванда надзвичайно стала. Відповідно, вирощують лаванду і в різних кількостях, і десь на приватних садибах, хтось для власного використання, хтось, в принципі, для того, знову ж таки, щоб мати прибуток. Коли ми дивимося на цю квітку лаванди, яка, ну, якраз перебуває в цвітінні, а це вже в нас ще минулого тижня ще було так тьмяно-тьмяно, зараз вже трошки більше, і ще от місяць-півтора буде яскравий такий період цвітіння лаванди, мабуть, це те, що найбільше приваблює через ось цей такий насичений колір. А є, звичайно, інші квіти, які понад 30 гектарів. Треба, щоб було, що вирощують у теплицях. У вас буде нагода подивитися усе самостійно, тут вже не буде такої в нас організованої екскурсії. Подивіться, де ви зупинитеся, бо там, напевно, далі ні. Машин дуже багато. Отже, шановне товариство, у нас час до 14.15. У мене прохання, без запізнень, 14.15, ми від'їжджаємо звідси. Якщо хтось запізнився, то ми по дорозі до Унева будемо забирати вже тут. Бо у нас на 14.30 обід, а обід у нас 45 осіб, то відповідально. Тому зараз ми дуже обережно виходимо, всі рухаємося за мною, тому що ви здали гроші на квитки, я оплачую. І у нас починається вільний час до цього півтора цієї години огляду і фотографування. О, запах. Да. Вже пішов. Клас. Запах вже пішов. Да. Ми зупиняємося, так, маленько, ми чекаємо, щоб вона підійшла. Там від лаванди. Чуєш їх запах? Так, так, так. Ми стоїмо тут, чекаємо, щоб нас можливо. Зараз нас треба порахувати. Так, а мені потрібно знайти. Ага, це я знайшла. Ви що, підете гуляти чи що? Куди сюди? Вони будь-яка 120 чи більше, менше? Так, одні менше 95, а ті 120. Отаку візьмемо, так? Оцю. Відкладемо. А те скільки? 120. Ну так вона розростається. Відкладемо? Я ж там хочу такі різнокольорові квіточки є. Дивіться, я оцю от, я її оплачу, але по неї я прийду в кінці.
Я можу вам відкласти, потім оплатите. Добре тобі. Добре. Алло. Добре. Ми тут де квіти. 120. Одну берете? На вході, на виході. Женя питає, де ми є. Можна було купити букетик. А для чого нам букетик? Ти хочеш букетик? Ну, фотографуватися хочеш з тим букетиком. Ідем? Я куплю букетик тобі. Шо? Так я куплю. Та вам не давали цього от? Так. Іде? Букетик візьму чи не брати тобі? Я візьму. Чекай, Женька, тут магазин. Ідемо там магазин. А скільки коштує якийсь маленький, худенький букетик? 3,50. А для чого вона робила? Вона для аромату, вона для заспокоєння. Лаванда позитивно впливає на нас. Цей сушить букети, тобто беруть, так вирішується він висихання, і вона її вирішує. Один? Так, один маленький оцей. Олія лавандова дається, наприклад, крапля до ванни для розслаблення. Вона допомагає відпочити. Лавандову олію дають, що, наприклад, крапельку до крему, живить додатковими мікроелементами шкіри. Додають до крему для тіла, додають для масла для волосся. Разом з поєднанням масла лимону можна робити ароматерапію. А ти той теж купила? Так, я його візьму. Куш. Це можеш засушити собі, і вона буде пахнути. Ні, мені треба для зілля. Ну так візьмеш собі пару штук. Пару штук зілля. Діти пішли. Ми собі вже купили. А, ну дай. Клас. А в горшках я відклала. Не, ну вже я собі заберу. Там вибір є? Давайте до тих дерев йдемо от збоку, от такі прикольні. Чому ми сюди пішли? Ні. От ці. По якоїсь... Може, давайте відразу на лаванду, а потім... Ну, давайте. Ідем? Пішли. У нас лаванда якраз при собі. Це аж туди треба йти. А там можна і фоткатися. Ну, підемо, зараз підемо. Там фоткають. Йдемо, там ще до кінця туди, аж якісь там гектарів сюди тепер йде. Ну тоді тут часу мало. Там забагато, тут замало. Ну тут хоч гарно. Моє там щось теж, чи троянди. Так. Та. Куди давай падати? Я? О! Ой! Божечки, як тут я, файно. Вже. Скажу, посаджу так, щоб людей було не видно.
можливо. О, велосипед, диви, яка гарна. Пішли сюди до локації. Давай сфоткаю. Гамачок. Нормальний гамачок. О, ще раніше. Файний. Да, ніби щось сфоткала. Йдемо далі. Так. Я хочу ще на батут піти. Так підеш? Коли? Тримай. Зараз вон ровер. Чомусь усі Хованда асоціюються з велосипедом. Ні, взагалі поле з велосипедом. Да? Так. Не знаю. Не бачу, де її. Її бачу. А моє де? Чудо. А, отам бачу. І пофоткати, щоб вона потім тобі не сказала, що в мене нічого нема. Аліса! Є лисей! Є лисей! Давай швиденько! І ти теж давай. А тут можна взагалі. От там, наприклад. Дай мені тут. Тримай. Ну, давай трошки пройдемо. Чи ви пройдете сюди? Наскільки стихи? О, от тут. А ну давай попробуємо от так от. Таке величезне поле, а я його якось так фоткаю, ніби тут три кущики. Ідемо до коня тоді. Там чергу треба чекати. Боже, яка то величезна черга. Ну так. Да. Отут давай сфоткаю тебе. Тут ціле поле.
Ну, треба, щоб я підсадила тебе якось на нього. Ну? Прикольно. Не хоче тут? Він не хоче ходити. Завіть, завіть, відходь там. Відходь, там більше. Так, давай. Я тебе попробую звідси здерти. Давайте, я поможу. О, і дякую. Так, по черзі, хто? Я. А ну, давайте. Давайте. Аліта, ти виглядала. Була красива, щоб в тебе платье було. Мама, знімай фіто. Одну хвилинку. Треба телефон дістати. Дай мені телефон, я знімлю сама. Ну, чекай секундочку. Візьми, будь ласка. Ось тут можеш сідати. Я сфоткала. Ні, напевно, ні. Аліса, дивись на мене. Дивіться сюди, дивіться. Аліса, сир. Це кропив'янка, а це павине око.
там? Не знаю. Напевно, доведеться. Я теж не бачу тут ніякого проходу. Як закуска. І що тут буде? Давай. А то вже недалеко лишилося. Не знаю, зараз дуже нудно. Навіть лягти можеш. Сфоткала. Назад іде? Напевно. Хоч мене сфоткай, давай ще. Тримай. З лавандою чи без? Можна з лавандою. В маках з лавандою. Це що-то новеньке. Напевно. Я можна делать свою стежку уже. Куда ты идешь так далеко? Я сфоткала. Ну.
Тут натискати, в маленьке віконечко дивитися. Дякую. Трошки подивилися хоча б. Бо я не захотів йти, а я не хочу. А то далеко йти, реально далеко. Я пішла тут за водою. Ну, та ясно. Оця прикольна така. З крапочками. Зато погода хороша. Погода хороша, але можна через програму витягнути людей. На майданчику. Лаванда заспокоює. Я така.
Ну выходи. Эй, ты выходи. Нет. Что, Паша, твой? Нет, я не Паша. Я вижу. Мы будем мальчиком. Не потрібно штовхатися. Не потрібно. Василёк, да? Да. А на украинский як? Ты знаешь, ты вот сказала Василёк, и мне вот відшибло. Румашки. Румашки, а то волошки, да. Волошки. Магазин. Квіточку. Так, мы маємо квіточку купити. Вот я приготовала 120 гривень. Не, іншу квіточку. Не знаю, яку квіточку. Я ще хотіла на ті дерева підійти. Давайте отак спустимося, але біля тих дерев. Ось цих. Такі цікаві. Вони, я знаю, що є тут ці кінтальські. Да. Бонсай. Бонсай, так. О, це прикольно. Це як гриб. Бонсай. Бонзай. Ладно. Все. Бачишь, сколько тут той лаванды? Я уже приходила. Пчелы. Яку ты берешь? Ту, что мы выбрали? Маленькую такую, низьку. Так. 120, так? Угу. Ой, будь ласка. Ти що, будеш нести? Маєте без решти? Ой. Перепрошую. Але зачекайте на чек. Маленька скільки? 95. А ти яку взяла? Ти велику взяла? Таку. Таку? Так. Але вона як маленька. А просто акуратна така. Угу. Дякую. Я просто дивлюсь мені. І що за квіточка? Пчоли акуратно. Ти понесеш мені квіточки ті, да? Дякую дуже. Йдемо подивимося, що там ще. Що там? Там морожене. Давай візьмемо морозиво. Ти теж хочеш морозиво? Шоколадно. Квіточка. Я шоколадно. Де воно то морозиво? А, ось там. Прямо тут. А, понятно. Ти таке в ліжку хочеш, так? О, я хочу. Яке? Рожеве? Кольорове це? Ага. А скільки таке в ліжку коштує кольорове? 30 гривень. Ага. Дайте мені два. Два ліжки хочу? Так, так. Морозиво сніг. Ну, будь ласка, пошукайте 10 гривень. От я через те, що не маю таких цей, тому я її так даю. Сто. Зараз. 40 вам продати здачі. 130. Не знаю, чому збираю. Ну, вже копійки. Або є? Так, є. Я не бачила просто, що там. Дякую вам. Є якесь таке і в ріжку. Все. Так, тут. То що ти її нюхати даєш, їй зараз дадуть таке саме. Де ми придбали цей подолок? О, там. Ага. Це треба сутки. Може, щоб не росте, правда, на крові. О, будеш тащити. Так. О, а що це таке? Він мені допоміг. А хто, що? Він мені допоміг принести горшок.
пішов. І отримав бонус. Анабелька, забери свою морозиву. Чек. Обережно. Два. Два. А на другий горшочок? Во. Все? Він. Все. Це вам треба віддавати чеки ці, так? Ага. Хто ж би міг подумати? Зрозуміло. Будете від мене цікаві. Давайте йдемо подивимося, що там. Я не знаю, вона щось каже. Щось вона побачила. О Боже, скільки людей. Що? Я не знаю, щось вона там побачила. Що ти тут побачила? Оце? Та ні, це все може оце во, висушити і буде тобі то саме. Що? Гляну. Я дуже бачу, що він не поливає. Того маленьку зовсім не знаю. Подивилися. Я там ще такого нема. Нема. Але я там не була ще. Ні, я пішла тоді фанки там купляла, ага. Я подивилася, що там не було. Ага. Такий колос, власне. А колос можна допустити? Та візьми. Заходьте, будь ласка. Ну, то вже майже всі. Давай поставимо той горщик. Дякую. Будемо рахуватися. Ох, якось... Боже, як то буде з цим горщиком? Отак він буде стояти в мене. На, ілисей. Будьте уважні, зараз на службі. Мама порежки на дорозі. Переступиш ти через той горшок? Так. Так, обережно там. Діти, обережно. Костя, я біля вашої лаванди засну. Що ви як голубчики стоїте? А що? Ласкаво сидимо. Чекаємо. Давай, рухай. Старенька, не можу вже швидше. Старенька, що не старенька. Мамо, мамо. Нам треба так, щоб ми... Ми з Єлісієм там стоїмо. Вон там лавочка. Тут біля мене сюди, а тут ще. Він на руках мене посильний чи страшно. Що ви цього робите проблему? Звичайно, що можна. Можна. Все, будь ласка. Це бульйон, до речі. А, ще вам у зван, так? А зараз при... Так, все добре. Сварчик і бульйончик. О.
Я так. О, я вот так. Там ще каву п'ють. Ми вже йдемо. Обережна дорога. Давайте, раз, скоро, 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 скоро. Монастирі Василіянські і монастирі Студійського статуту. Той монастир працює, в принципі, як не треба для свого забезпечення, так і до закриття, чи таке завуальоване підґрунтя було, що не приносить інфекція, яка потрапляє у ґрунтові води до колодязів. Ну, будь ласка, ми зараз виходимо і до 18-ї години у вас буде час. Тепло. Іди подивися на базар. Подивися. А що, що ми щось потрібно не доплатити, чи що? Ні. Ні. Ну, ти прям хромаш, шкурваш, так? Бачу вулиці Шептицького назвали. Да, вам на губернію не потрібно. Не дійде. Та чому? Я думаю, що дійшли би. Ну, може туди, так, да, а назад. Подиви, як вони йдуть. Каже, тільки на джерело і все. Тут є джерело? Так, ми тому пляшку взяли. Лявому лиці, що не сказав. Оце джерело. Так як, вона ж тільки що казала. А я, ти думаєш, я такого бачу? Вона тільки що казала перед тим, каже, я покажу. Каже, я покажу зараз, де джерело. А де джерело це? Ні. Ще до неї чи що? О, дивись, який равлик. Це джерело. Де? Бо там може бути там. Там є, напевно, вода. Ну, таке маленьке це. Так. У долон. Музей є там. А, великий. Стали
залишилися за нами, вони є сучасними. Сучасною є і ось ця ферма, яка є зліва, дерев'яна. Цей комплекс, який ви бачите, тобто митрополит Андрей зробив тут свою як резиденцію, щоб порятувати монастир, то власне ось цей будиночок, який виглядає палацик, і був резиденцією. Сама церква є всередині, тобто ми з вами зайдемо. Захід є і сюди, ось іде стрілочка, і з другого боку, де є джерело, ми зараз його побачимо. Водичку набирають джерелі, але вода тече ось так, з цими стоїмо, і там витікає. Тому, якщо ви бачите, що люди помочили собі ноги, ну то ваша воля, тобто хто собі хоче, то можете теж це зробити. Якщо для санітарна така зона, то цей будиночок біленький, там бачите, там є вказівничок, ось там, ближче трошки. І якщо там трохи нижче пройти, то там є вихід на стежку, десь до стежку поїзду можна пройти. В принципі, видно, куди йти. І ви йдете до цього місця захоронення вже, ну, яке, в принципі, з 19 століття. І зараз воно, звичайно, облагороджене. Захоронення є монахів різного віку. Хтось молодим помирав, а хтось проживав і досить таке довге життя. Обителі. В минулому ось така була територія, там навколо оборонні споруди, сама церква, яка, в принципі, дотується вже перебудови 18 століття. Церкву використовували як місце для захоронення. Ну, і зрозуміло, що тих людей, які були найбільшими, які найбільше зробили для збереження церкви, то їх захоронювали з особливими почестями. І в минулому, якщо захоронення було внизу, то надгробок не був на захороненні, він був просто в церкві. На стіні церкви, в стіні церкви. І, напевно, найбільше таких тут на скопі, я поверніть голову, бо оригінал зберігається в музеї. Але Олесько немає його в експозиції, можливо, він є у фондах. Це є надгробок Ванька Лагодовського, той, який відновив цей монастир наприкінці 16-го, початок 17-го століття, ну, відповідно, був похований як великий меценат. Що ж до ось цих розписів, то бачите, що тут були розписи, тільки вони були закриті. І те, що вдалося трошки зняти цю штукатурку, очевидно, десь надскладна робота, бо можливо з тим, що штукатурили, воно в'їлося настільки, що вже як будуть знімати, то зі всіх. Ну, якщо коли ви зайдете в церкву, ви бачите, що сама святиня є невеличкою, тобто, зважаючи на оборонний характер, загалом церкви такі величезні не будувалися, але з товстими стінами. Маємо стіни товсті, підпори і десь місцями ще проглядаються бійниці. З цього боку є вхід у крамничку. Хто бажає залишити записочку, відповідно, ви бачите столи праворуч, ліворуч. Це вже, в принципі, воля ваша. Чи є у вас запитання? Ну, так, щоб не забирати вашого часу, думаю, що ви зможете собі впоратися або спитати, ну, відповідно, як. Орієнтуєтеся, територія невелика. О 18-й ми в автобусі, щоб вирушати на Львів. Thank you.
знаєте, пустеля не гарна. Невисока маєш на увазі? Не, ну, бачиш, бачиш, вони кажуть, що не, роб, не робили такі величезні. Не гарно, не сподобалося. Бачиш, на свій смак кожного. Ще в ліс хочу. Ідемо, ідемо. А, йдемо води наберемо. Ти хотіла води, поп'ємо води. А ви тут можна вже? Так, це саме джерело, про котре йшла мова. Тут лаванда. Тримай. Туди воно тече. Туди. На, аж туди в те озеро. Там залишилось. Сюди, напевно. Ага, чернеча гора.
Ох. Та ти бери хоч одного патика. А, де? Вона ж важка. А ось вона висока. Тут де? Вага. Урочений кіт? Угу. Мама чорнобиль. Чорнобиль. І мене теж каже. На цей буде спускатися, я вже піднялась. Будемо спускатися, я сфоткаю. Точно так. А що ти так будеш? Жабо! Бійте жабу! Де? Вот там стрибує. Де? Відання. О Боже. Ти що? А воно бачиш таке все цей обламане. Давай поливати, там ще кліщі збирали. Ну да, так и вообще. Давайте фотографируем.
Можна тут посидіти на лавці, в лісі. Хочу піти спробувати воду. Ні. Хочу у долоні. А я зараз поверну. Так, бачиш. Він, правда, вже з'їджений. Бачиш? Ні. То муховик. Муховик. Ну, козарик. Його можна їсти, але він вже з'їджений. Його вже з'їли. Ну. Ну, так, тваринний світ. Як вона пахне, та липа? Така унівська лавра. Ой, Боже, бо ти на прям скупала. Ходи, ходи, звідси, мамки. Так. Дуже холодно. Не холодно, тобі що робити? Нічого. Пуля. Велика риба. Рибка. Ну там, бачите, ці школи йдуть, там риба. А. Водиться. Ого. Є ще риба. Я така вийшла. Де нема?
попит. Ви передасте трошки ручки? Ну, хто заходить, будь ласка, візьміть ручку. Я зараз ще передам ручки, так поділитися з сусідами. І по ходу передасте анкету. Не залишайте анкети на кріслах. Після дощу буде. Зараз нема. Ось ви так мало. На місцях на своїх. Борщики.